В зоні АТО продовжує спостерігатися тенденція до зменшення кількості провокативних обстрілів українських позицій. Так, цієї ночі з 17 на 18 березня, з 20 години вечора до 6 години ранку, противник 11 разів хаотично застосовував стрілецьку зброю проти наших військових. На Донеччині російсько-терористичні угруповання 4 рази вели вогонь по Опитному, двічі по Авдіївці, один раз по Пісках. На Маріупольському напрямку вже декілька тижнів поспіль місцем протистояння є селище Широкіне. Цієї ночі ворог двічі зі стрілецької зброї вів вогонь по цьому населеному пункту. Також зафіксовано збройні протистояння бойовиків поблизу Чермалика. Незважаючи на спроби окремих бандформувань розв'язати збройне протистояння, військовослужбовці сил АТО вогонь відкривають тільки у відповідь і лише у випадках прямої загрози життю наших бійців.